нам допомогло все ж таки, що в принципі вибору не було, тому що потрібно було захищатися, оскільки прийшов ворог жорстокий, так, і мотивація була зовсім інша. У цих зараз російських підрозділів подивіться, ну я розумію, там можливо хтось хворий ідеєю там за Путіна, за Родину, там іншої цієї шизофренії, яку йому вбили в голову пропагандисти і продовжують це робити. Є такий відсоток, і ми з цього не повинні приховувати. Але я думаю, що переважна більшість це ті, знаєте, як раби покірно пішли, ну то прислали повістку, ну да, ну піду. Ну а там підеш, ну якось воно буде, там буду воювати, щось там буду робити. Ну от приблизно так, амбівалентна ось така маса, яка в принципі запитати, а за що ти йдеш воювати, він скаже за Родину. Хто твоїй Родині загрожує? Ну як, хто? Ну всі. Всі, да? Тобто, тобто ідейно мотивації теж немає. Це як хто би що не говорив, це важить. Тому що коли одна справа, коли людина знає, за що вона воює, за свій дім, за рідних, за свої принципи, за свою країну, а інше, коли їй там щось розповіли, вона щось подивилась по телевізору, щось там схопила, і от я піду, тому що там якесь НАТО десь в Україні, ще й не в його країні, а в Україні. Тому це теж впливає. І щодо техніки хотів ремарку сказати. З'явилася інформація в кінці минулого тижня, що близько двох тисяч танків Т-62, які є у них на зберіганні там, вони зараз збираються в авральному порядку розконсервовувати. В принципі, це ті танки в переважній більшості, які мали поставитися або режиму Асада в Сирію, якому Росія це обіцяла, або танки, які взагалі мали бути утилізовані. І от яка ситуація, частково ці танки вже з'явились були в Україні, ще раніше влітку там під Мелітополем їх бачили, і зараз їх будуть давати цим новим підрозділам. Ну, але ми можемо оперувати певними даними так само. Справа в тому, що дійсно техніки багато. Росія накопичувала ще з радянських часів величезну кількість заліза, різного абсолютно, в тому числі і танків Т-62. Питання в іншому, питання в якості їх і на тому, наскільки вони їх можливо використати. І тут два аспекти. Перше, недаремно навіть в Росії не змогли приховувати факти розкрадання і корупції, які є в армії і оборонці. Вони ж звільнили заступника міністра оборони Булгакова, який відповідав за тилове забезпечення і перебував на посаді з 2008 року, уявіть собі. І тут його вже звільнили, не тому що не могли приховувати. Призначили кого? Призначили Мізінцева, який називається м'ясником Маріуполя, який керував там операцією, і який був фактично зафіксований в жорстокості не лише до українських військових, військовополонених і мирних громадян, і руйнував фактично місто, руйнувалися за його наказами, а й був жорстокий і по відношенню до своїх підлеглих. Відтак ми можемо собі уявити підходи нового зампотилу в Росії до цих речей. Підхід буде не в тому, щоб забезпечити кращою формою чи зброєю. Підхід буде такий, стоять до останнього з тим, що є. Інакше кримінальна відповідальність, інакше тюрма там і так далі. Ну і ще один аспект. Пам'ятаєте ось цей третій армійський корпус, який ми обговорювали? Його розмазали трішки від Донбасу до Запоріжжя. Так от, за повідомленням Головного управління розвідки Міноборони українського, приблизно 35-40% техніки, яку зняли зі зберігання і вона призначалася для цього корпусу, виявилося або такою, що потребує ремонту, або непридатна до використання. Ось це індикатори і це факти, які багато про що, я думаю, теж свідчать.